Добрий вечір. Ви дивитесь дзеркало і наш огляд подій минулого тижня. Безумовно, головною з них є вступ в дію так званої амністії учасникам заворушень. Є серед тих, кого вона стосується, і учасники нічних бдєній у Сумській обласній адміністрації. Як відомо, відповідний закон вступив в дію ще 2 лютого. У понеділок прокурор області Руслан Білаконь прокоментував його таким чином. Звільнення і розблокування всіх адміністративних будівель, вулиць, які блоковані так званими активістами. Після цього, коли це стосується міста Києва, це стосується всієї нашої держави, і незалежно від територіальності, закон діє на території всієї держави. Не може він бути виконуватися в окремому регіоні. Наприклад, в місті Суми виконується, а не виконується в Чернігівській області чи в Полтавській. Закон буде задіяний тільки в тому випадку, коли він буде виконуватися по всій території держави. І після опублікування на веб-сайті Генеральним прокурором України про виконання вимог закону, він механізм запровадження закону в дії буде застосований. У цю неділю після розблокування адмінбудівель та вулиці Грушевського кримінальне впровадження проти учасників заворушень було офіційно припинено. Цікаво, що до переліку правопорушень, впровадження по яким скасовуються, є й такі, як перешкоджання професійній діяльності журналістів. Тобто цей пункт спрямований на захист від відповідальності, в першу чергу, міліціантів або тітушок. У цьому сенсі закон працює виключно в один бік. Забезпечує поступки з боку протестувальників, вони мають звільнити приміщення, і захищає своїх. Цікаво, що сумські опозиціонери виступили проти амністії. Чому, запитаємо у голови обласної організації партії «Батьківщина» Олександра Лисенка. Олександр Миколаївич, чому ви проти амністії? Чому ми проти амністії? Ми проти амністії, тому що амністія повинна застосовуватися до тих людей, хто винен. Сьогодні депутати від фракції «Батьківщина», ті, які були присутні в будинку рад в день його захоплення, в день побиття людей. Сьогодні ті люди, які вели свій депутатський там прийом, вони вважають, і на кого сьогодні заведені кримінальні справи, вони вважають, що вони виконали свої обов'язки. Вони знаходяться в будинку рад, який належить Сумській громаді, який належить також кожному депутату, за який сьогодні сплачуються кошти громади Сумського міста Суми. От. І тому жодного порушення в діяльності депутатів, які там були, і громадськості, яка там знаходилася, ми бачимо, що немає. І тому амністія, яка сьогодні застосовується повинна до нас, ми від неї відмовляємось. Тому що ми вважаємо, що треба закрити всі справи, повинні бути закриті за відсутністю складу злочину. Тому що злочину не було. Злочин був тільки тоді, коли били людей. Коли, я хочу сказати також ось звернення. Хто бив? Звернення від депутатів, від членів партії «Батьківщина» про те, що ми не згодні, щоб до нас застосовувалася амністія, про те, що ми не згодні з тим, що там відбувалося, тому що тут чітко написано, що біля пів першої ночі, коли люди знаходилися в приміщенні, вели спілкування один з одним та з депутатами, вірвалися незнайомі люди і почали бити ті, хто був присутній в цьому приміщенні. Не було жодного попередження, про що кажуть, міліція каже, що попереджали. Не попереджали, на всіх записах в міліції це є. І я думаю, що як дійде до суду, ми запросимо, що все ж таки показали те відео, яке там знімалося в міліції, що вони після 15 хвилин по тому, як почали бити людей, вони тільки почали казати, що звільняйте приміщення. А треба було за 15 хвилин до того, як вони заходили, звільнити. Це перше. І друге, що не треба було бити людей, а треба було, якщо вже у вас є така команда, якщо ви для себе це вирішили зробити, то треба було, є у вас така процедура, відтіснити. От треба було відтісняти, а то зі щитами, з дубинами заскочили, побили людей, похватали їх в автозаки і забрали. Це 37-й рік. А і скільки після всього людей, проти якої кількості людей 14 було? 14 людей було затримано, проти 16 чоловік, в тому, людей, в тому числі і мене, викликали в міліцію, чергували під нашими домівками. Біля мого дому чергувала всю ніч автомобіль з цивільними номерами, без жодних ознаків міліції. Як сусід, коли сусіди, мене вдома вже, слава Богу, тоді не було,
Коли сусіди викликали міліцію і приїхала міліція, чомусь ця машина поїхала. Це про тих тітушок, які приїжджали з Харкова. Кажуть, що ну, можливо, це були вони, бо машина була темна. До батьків приїжджали два автомобілі – міліцейський і цивільний. 8 чоловік в машині для того, щоб затримати всього лише одну людину. І так всіх активістів хватали під домами, забирали ввечері, вранці, вночі. Проти якої кількості, ну, наприклад, депутатів міської ради порушені справи і їм їх взяли під арешт? Проти 4. Під арешт, домашній арешт або підписка про невиїзд. Проти 4. Ми зараз наняли адвокатів, адвокати вже 2 тижні ж працюють. От, адвокати також кажуть, що немає складу злочину, немає нічого в наших діях. Ми не побили жодного скла, ми не нічого. Двері, до речі, міліція сама відкрила двері і люди туди зайшли. Однак, тим не менш, закон вступає в дію, майже вступив в дію, про що проголосив прокурор. Які ваші дії будуть? Що наші дії? Наші дії. Ми вимагаємо, щоб до кожного з нас не було застосовано такої амністії, щоб після неї кожен з нас мав судимість. Ми проти такої амністії. Ну, це стосується, скажімо так, окремих осіб. А якщо говорити в контексті суспільства в цілому, чи буде сприяти ця амністія припиненню конфлікту, який є у суспільстві? Ви знаєте, це може бути сприяти припиненню конфлікту тимчасово, якщо все буде виконано, тому що ми сьогодні бачимо, що тільки відпускають людей, які є в Черкасах, 12 людей сьогодні звільнили. Вони були в СІЗО, їх звільнили. Але кримінальна справа на цей час не припинена. І люди зараз недаремно стоять біля всіх адміністрацій обласних, біля Київської адміністрації міської, з тим, що якщо не випустять всіх на волю, якщо не закривають ці справи, то люди заново ще раз зайдуть в адміністрації, в будівлі всі, і тоді вже не будуть виходити. Добре, а що будете робити ви і обласна міська організація «Батьківщини» у разі, якщо не буде зроблено таким чином, як ви вимагаєте, щоб не було складу злочину? Ну, у нас є 2 шляхи. Перший – це юридичний шлях. Це юристи і наші адвокати будуть звертатися з зустрічними ісками про те, що все ж таки людям не було кримінальної відповідальності і не було судимості. І ми будемо вимагати все ж таки чесний суд. І я думаю, що всі судді, благо, що судді є такі, які сьогодні приймають законні рішення, я думаю, вони приймуть законні рішення і все буде добре. А по-іншому я хочу сказати, що не тільки ми, не тільки «Батьківщина», і ще є, де багато є партій опозиційних, «Удари», «Свобода», «За Україну», інші партії, і також і громадські організації, які також будуть вимагати нашої остаточної перемоги і остаточної перемоги всього суспільства різними способами, які є мирними, законними, процедурними, нормальними і рішеннями Сумської міської ради також. Тобто говорити про припинення конфлікту поки що рано? Я думаю, що рано, тому що ми ще не бачимо вирішення питань таких, щоб вони задовільнили людей. Ми сьогодні тільки беремо, як військові дії, да? Ми сьогодні наших заручників звільняємо. Ми звільняємо людей і ми сьогодні починаємо, я не хочу казати, що ми починаємо все спочатку, але ми продовжуємо нашу боротьбу, бо сьогодні не вирішені глобальні питання, за які ми і стоїмо на майданах, і за які ми сьогодні вимагаємо своїми долями, своїми судьбами, за що ми боремося. Дякую. У мене теж є певні сумніви щодо такого способу вирішення суспільного конфлікту, як амністія, оскільки ним порушується базовий принцип правопорядку, принцип невідворотності покарання за злочин. Особливо небезпечним є порушення цього принципу по відношенню до працівників правоохоронних органів, оскільки вони мають значно ретельніше дотримуватись норм закону, ніж звичайні громадяни. Їм за це зарплату платять. Я, як платник податків, не бажаю фінансувати правопорушення. На жаль, я не чув, що були затримані співробітники ОМЕГи з нових Петрівців, які застосовували тортури або беркуту, які розтрощили машину автомайданівця, тому що він їм не подобався.
Щоправда, вчинення таких дій, як вбивство, викрадення людей або тортури, нібито не підлягають амністії. Однак надій на нашу правоохоронну систему майже немає. Її деградація сягнула такої прірви, що працює вже проти себе. Дуже показовим в цьому сенсі став перший випадок в історії сучасної України, коли суд присяжних виправдав звинуваченого у тяжкому злочині – вбивстві двох жінок. На минулому тижні апеляційний суд залишив це рішення в силі. Нагадаю, що передувала ці події. Мешканець Стецьківки Олександр Бондаренко був звинувачений у смерті двох жінок, яких він побив, вимагаючи гроші. На суді у листопаді прокуратура наполягала на його суворому покаранні, однак присяжні визнали докази непереконливими. На мою точку зору, прокурор не був переконливим в судовому процесі. Я не хочу коментувати рішення суду, тому що може це розцінюватися як тиск на суд в подальшому, який буде розглядати нашу апеляцію. Але апеляція з цього приводу подана. Я вважаю, що наші аргументи є переконливими, і ми будемо відстоювати свою позицію. Апеляційний суд залишив рішення першої інстанції в силі, визначивши, що під час слідства було порушено цілу низку процесуальних норм. Зокрема, поняті не бачили, як правоохоронці знаходили речові докази. Крім того, визнавальні вину покази 7.10.2012 року він вимушений був давати внаслідок застосування до нього працівниками міліції в ніч 6-7 жовтня 2012 року на території комбікормового заводу в селі Стецьківка погроз і знущань, зокрема нанесення побоїв, одягнення протигазу, застосування електрошокеру. Олександр Бондаренко наполягає на тому, що його змусили написати зізнання у вбивстві, якого він не робив. Приїхали, міліціонери забрали з дому, відвезли на комбікормовий завод. За що ви вимагали? Ну, щоб сознався. Ну, в убійстві. Адвокат Олександра Бондаренка вважає, що міліціонери нав'язали йому і першого захисника, який був присутнім при слідчих діях. Це адвокат, бувший працівник міліції Сумського РОВД, слідчий Ради адвокатів Сумської області, де всі адвокати повинні стояти на учете. Он получал в Полтаве, и там продолжает состоять. Следователь должен был обратиться в объединение, где мы должны были предоставить адвокаты, потому что в данной ситуации участие адвоката обязательно. Это запрещено, чтобы следователь предлагал своего адвоката. Намагання матері звинуваченого викрити порушення з боку міліції не були враховані. Прокуратура, я ж кажу, тричі відкривала кримінальну справу проти міліції, і тричі вони нічого не знаходили на них. Результатом цієї справи, гучної та довготривалої, слідство тягнулося більше року, стало те, що злочин, незалежно від того, хто у ньому винен, не був покараний внаслідок порушень з боку слідства. Принцип невідворотності покарання не спрацював, і виникає закономірне запитання, а для чого існує цей величезний каральний апарат, якщо маленьке втручання в його усталену схему роботи одразу ж викриває цієї схеми порочність та неефективність? Для чого ми платимо податки на її утримання? До речі, про податки. Точніше, про контрольну функцію держави з їх сумлінної сплати. Тотальна недовіра та деградація державних інституцій стали живильним ґрунтом для шахраїв, які під виглядом працівників податкової служби вимагають гроші у підприємців. Тільки минулого тижня було зафіксовано 3 випадки такого плану в нашій області. Схема така. Шахраї телефонують підприємцям, представляються працівниками ДПІ і пропонують вирішити проблеми. Класик – це 150 років тому. Писав більше 150 років назад, сюжет описував, скільки постановок, фільми. Вот. Но ревізори по-прежнему к нам приїжджають. Но то, що касається наших ревізорів, у нас совершенно другой алгоритм роботи. І такі методи роботи у нас не прийняті. Якщо вдруг случаються в наших рядах такі люди, то вони покидають, і чаще всего в наручниках покидають ряди сотрудників Міндоходів. Як правило, невідомі діють через посередників. Часто таку роль відіграють таксисти, які навіть не підозрюють про злочинну схему.
такі випадки не поодинокі. Такі схеми час від часу спливають в різних регіонах. Протягом вже цього року такі випадки мали місце, такі провокації мали місце в Чернівецькій області, але за цією схемою працюють багато в чому. Частіше за все сліди ведуть до закладів відбування покарань. Тобто таким чином відбувається так званий підігрів з волі для тих, хто відбуває покарання. Начальник обласного управління Міндоходів наполягає, аби підприємці були обачними, не реагували на сумлінні пропозиції та ретельно перевіряли інформацію. Якщо до суб'єкта підприємницької діяльності звучить дзвонок з якогось там мобільного чи городського телефону, неважливо, в якому робиться пропозиція, там в жорсткій формі, не в жорсткій формі, частіше там ведуть себе дуже зухвало, так, ти хто такий, да, ти знаєш, хто я такий, та швидко сюди денег, та побольше. Зокрема, вчора представлялися Приходьком Русланом Володимировичем, начальником ДПІ у місті Суми, і вимагають якісь там гроші чи якісь там вирішення якихось питань. У разі отримання таких дзвінків, наголошують податківці, слід негайно повідомити правоохоронців чи управління внутрішньої безпеки Міндоходів області. Шахраї та злодії є у будь-якому суспільстві. Єдиним засобом протидіяти їм є верховенство права, чесність та незворотність покарання. З усім цим у нас проблема. Ось у Сумах вже втретє крадуть прапор Європейського Союзу на центральній вулиці міста. І що? Знайшли крадіїв? Отож. А тепер про те, за що ми платимо у комунальній сфері. На минулому тижні на водогоні відбулися три аварії, які лишили без води частково 10 та 11 мікрорайони. Порив на магістральному водогоні діаметром 400 мм на вулиці Черепіна стався вночі 14 лютого. Ліквідувати аварію без зупинки водопостачання не вдалося. Відтак довелося призупиняти роботу Токарівського водозабору. Ремонтні роботи планували завершити вночі 15 лютого, але складність цих робіт не дозволила працівникам комунального підприємства «Міськводоканал» відновити роботу водогону до ранку. До того ж, сталася ще одна аварія. Також на магістральному водогоні вже 300 мм на вулиці Коротченка. А вранці прорвало мережі діаметром пів метра біля будинку номер 49 по проспекту Михайла Лушки. Через це не змогли подати воду після ліквідації аварії на вулиці Черепіна. Міське керівництво вбачає причиною важкого стану системи водопостачання в нашому місті в тому, що затверджений для населення тариф є значно менший, ніж реальні витрати підприємства. Різниця між витратами та отриманими грошами вже складає 72 мільйони гривень, з них 54 мільйони тільки за останні 4 роки. Тільки енергетикам заборгували вже 34 мільйони гривень. Внаслідок важкого фінансового стану немає ресурсів не тільки для реконструкції, а навіть для підтримання системи у робочому стані. Різницю в тарифі мав би відшкодовувати Кабмін, як він це робить в сфері газопостачання. Частина міст, її цю різницю, точніше відшкодування, дійсно отримує, але чомусь не місто Суми. З тарифами, наприклад, на вивезення сміття ситуація краща. Тут проблема скоріше у надавачах послуг. Особливо зараз, коли контейнерні майданчики завалені не тільки сміттям, а й ялинками. Колись, коли компанії «Грінка» та «Амусон» заходили на сумський ринок, вони обіцяли тут навіть і завод з переробки мусору сміття зробити. Але зараз вони, як визначають у міській раді, не виконують своїх зобов'язань. Зубов, що це таке? Зашивка майданчиків ялинками на даний час досить складна, особливо те, що стосується 10-12 мікрорайонів. Зараз ми на цьому працюємо. Ми вивозимо всі. Це все, що наш майданчик, ми вивозимо. Де появляється, то так само вивозимо. 5 років тому перевізники брали на себе зовсім інші зобов'язання.
каждый день убирать контейнерную площадку под метелку. Каждый день. Каждый день вывозить крупногабаритный мусор. Так было? Да. Ну, естественно, из контейнеров, само собой. А еще летом мыть контейнеры. За почти 5 лет кто-нибудь видел, чтобы Глинка и Муссон помыла хоть один контейнер? Кто-нибудь за 5 лет видел, чтобы каждый день под метелку убиралась контейнерная площадка и вокруг нее? Кто-нибудь видел это? Лишь надо так люто ненавидеть город, чтобы так относиться к взятым на себя обязательствам перед всем городом. Міський голова вирішує вдатися до виховання підлеглих в дусі Тараса Бульби. Я вас порадил, я вас і уволю. Ярослав Валентинович, да. 3 дня вам на все про все. Слышите меня? Да, я слышу. Понедельник, вторник, среда. В четверг утром я еду по городу и смотрю. Ялинки. И крупногабарит. Если хоть одну елку я найду, то вы не директор. У меня только один рычаг на них. Бейте. Другого нет. Тем более они не директора. Они тут просто здесь председатели фунты. Все эти директора с печатями, с деньгами, со всеми сидят в Киеве. Они, вот спросите у них, что они могут сделать. Они могут только стоять и щеки надувать, и все. Они даже лопатой махать не могут. Цей діалог відбувся на апаратній нараді у понеділок, а у п'ятницю ситуація розрішилася зовсім іншим чином. Звільняти начальників не довелося, натомість були звільнені ті, хто лопати кидати не можуть. На конкурсі, що у п'ятницю проводила мерія, були визначені нові перевізники сміття замість Грінка та Амусона, які не виправдали сподівань. Його переможцями стали місцеві компанії «Сумибудкапітал» та «Сервіс Ресурс». На їхню користь зіграв головний чинник – найменший економічно обґрунтований тариф для населення. Якщо люди хотіли прийти і виграти конкурс, вони мали щось зробити і показати в місті, що в них є якісь перспективи. Перший раз на конкурсі, на якому всі абсолютно одноголосно прийняли рішення. Нагадаю, що і Грінка, і Амусон, які програли цей конкурс, зайшли в Суми з ініціативи міської ради. Так само ініціативою мерії було і створення Суми житла. Його доля теж під великим питанням. А тим часом ця служба єдиного замовника намагається довести, що зміна менеджменту підвищила ефективність роботи. Суми житло підбило підсумки річної співпраці з підрядними організаціями. З 10 підрядників нарікання мають лише 2. Было сделано очень много работ, скажем, инженерные сети, около 15 метров погонных подвалов. Кровля мы сделали из запланированных 60, сделали 65 метров квадратных. По ремонту подъездов сделали около 70 подъездов за год. Стыки панелей около 2000 метров. Если те ЖЭКи, которые как бы были раньше частным, которые частно обслуживали город, делали такой темп, то как бы жилой фонд на сегодняшний момент был бы в очень хорошем состоянии. У Суми житлі запевняють, що конструктивний діалог та співпраця з підрядними організаціями дозволили вийти на новий рівень роботи. Были чуть-чуть жесткие требования как бы, к подрядным организациям. Как бы, был найден общий язык. Как бы, даже смотря по домовым комитетам, которые более серьезнее подходят как бы, к своим домам и к ремонтам, даже у них к нам положительные отношения. Как бы, они уже заранее планируют с нами как бы, и работу, и все остальное. Как бы, и те заявки, которые были ими сделаны, спланированы за 2013 год, мы выполнили на 99%. У разі потреби підрядники йдуть на зустріч комунальникам, виконують роботи швидше або беруть на себе більше зобов'язань. Процес, обсяги, технологію та строки виконання замовлень перевіряють фахівці Суми житла. За рік з 10 підрядників 8 показали себе професіоналами. З 2 іншими, скоріш за все, доведеться розпрощатися. Це все на сьогодні. Тримайтеся. До зустрічі наступного понеділка.